Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. НАТО постачатиме Україні стільки зброї, скільки буде потрібно для повного знищення російської армії та звільнення окупованих українських територій. Таке рішення напередодні ухвалили міністри оборони 40 країн, що зібралися на конференції Альянсу у Німеччині. Номенклатура озброєння, яке впродовж найближчого часу з'явиться в українських воїнів на фронті, вражає. Про це пише журналіст Юрій Бутусов. НАТО поставить стільки зброї Україні, скільки треба для повного знищення російської армії та звільнення нашої землі. Хочу привітати українську армію та народ України. Всі ці наші страждання та втрати – все це змінило світ на нашу користь, і в один фронт з Україною стали найбільші країни світу, найпотужніші держави. На конференції міністрів оборони країн НАТО ухвалені стратегічні рішення, які гарантують знищення російської армії в Україні та повну перемогу у війні, зазначив Бутусов. Він пояснив, що рішення, ухвалені напередодні у Німеччині, означають фактично необмежене постачання надсучасної зброї українському війську, такої, якої й близько немає у Росії. Поставки сучасних систем протиповітряної та протиракетної оборони, ракетних систем дальньої дії, високоточної артилерії, боєприпасів та ударних дронів та засобів коригування. Все це країни НАТО дають Україні. Все це почне поступати на озброєння та входити на фронт найближчими місяцями, зазначає журналіст. На його думку, це дасть змогу українській армії вийти на такий рівень, коли кожен наступальний місяць війни в Україні для Росії обертатиметься втратами, які перевищуватимуть втрати за 10 років війни у Чечні та Афганістані. Навіть без західної зброї, а подекуди за відсутності необхіднішого, Україна завдає ворогу шалених втрат. Вперта піхота закривається в кожну посадку. На кожному кроці намагається не відступати та йти вперед. Поки що перевага РФ у танках, артилерії та боєприпасах значна, але ніяких котлів російська армія не зробить, бо українці змушують ворога платити за кожен крок і втрати окупантів великі. Тактика та вміння української армії вищі за ворога, а коли прийде зброя, ситуація почне поступово і помітно змінюватись, переконаний Бутусов. Він заявив, що саме незламність українського народу, вражаючи героїзм та професійність української армії, жертовність, з якою українців гризаються у кожен метр рідної землі і воліють віддати життя, аби не пропустити ворога, породили у НАТО впевненість у перемозі України. А відтак і допомогли західним партнерам ухвалити рішення про повну підтримку. Вже за тиждень наші воїни побачать майбутню допомогу на позиціях. Російська армія в Україні буде знищена. І Україна не зупиниться на позиціях 24-го. Україна звільнить Донбас та Крим повністю, не сумнівається Бутусов. До зустрічі. Вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.